Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Розпочинаємо наш інформаційний випуск. Скелети 14 людей, розстріляних у період Другої світової війни, виявили під час розкопок біля міста Шумськ. На території району представники Львівського товариства «Воля» проводять розкопки, пошук жертв політичних репресій та воєн. Знахідки сфотографували, рештки вилучили та направили кістки на судово-медичну експертизу, аби встановити причини смерті. Фотографії з місця подій і репортаж дивіться сьогодні о 13:30 у новинах. Щойно поспілкувалася із працівниками служби надзвичайних ситуацій. Вони розповіли, що у Тернополі цієї доби сталася пожежа на вулиці Текстильна поблизу музею колекції ретроавтомобілів. Загорівся один із експонатів цього музею – автомобіль БРДМ-2. Вогонь пошкодив лакофарбове покриття машини на площі 1 метр квадратний і обшивку кабіни. Пожежу ліквідували рятувальники, причини і матеріальні збитки встановлюють. І також у селі Городище Козівського району на території сільського парку під час проведення земляних робіт виявили одну реактивну міну калібром 158 мм. У селі Мозолівка Підаєцького району на узбіччі польової дороги виявили 4 артснаряди калібром 76 мм. У селі Верняки з Барайського району на присадибній ділянці знайшли один артснаряд 88-го калібру. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 11 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 5 немовлят – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Про це поінформувала медсестра Ірина Мушинська. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося за добу 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все, а ми побачимось з вами за півгодини.